Вітаю на каналі. ТВ5 тема дня про освітню реформу. Говоримо сьогодні з нашим гостем, заступником міністра освіти і науки України Павлом Хобзеєм. Пане Павло, вітаємо вас. З чим завітали до Запоріжжя? Доброго здоров'я всім у нас сьогодні був дуже значний захід. Він відбувався в обласній державній адміністрації і він пов'язаний з роботою фонду Марини Порошенко Благодійним фондом. А також тією дуже великою роботою, яка проведена в Запорізькій області щодо інклюзивного навчання, я хочу відзначити як заступник міністра, що Запорізька область це і лідер в цьому процесі. Вона показує приклад багатьом, і ми дякуємо їм за те, що можна навчатися на цьому досвіді і дуже радо допомагає навчати тих людей, які стикаються з тими проблемами вже в інших регіонах. Взагалі, чи готові українські школи і запорізькі да, до інклюзиву? Ви розумієте, якщо не починати, ну вони ніколи не будуть готові. Само воно не робиться, воно потребує праці. І тут є кілька речей: перше, якщо ми говоримо про інклюзивну освіту, це дуже відповідально, тому що ми маємо насамперед думати про дитину. І дитина є в центрі нашої Особливу уваги. дитину. В даному так, випадку так, це є особлива так. дитина. І перше питання, яке стоїть перед освітянами, це як в загальноосвітній школі створити таке навчальне середовище, яке найкраще буде сприяти розвитку даній дитини. Це є перше питання. Що це означає? Чи вчителі знають програми? Чи знають як дитину з тим особливим з то, як ми кажемо, нозологію, як поводити, як навчати? Чи є матеріальна база на чому навчати дидактичні, якісь прилади, ще якісь певні речі? Тобто треба створити навчальне середовище матеріальне, а також навчальне середовище методично, дидактично для вчителів. Але це є перша половина, є друга половина. А як ту дитину будуть сприймати? Чи будуть сприймати батьки? Бо деколи діти сприймають добре? Але батьки дітей не сприймають, і тут же робота психологів і пояснення про те, що ця дитина і той досвід, який ми маємо, що інклюзивні діти вони впливають на виховання тих, які є в класі. Тобто, вони користуються вони вийшли там чи з інтернатів, чи з тюрми своєї кімнати, вийшли в суспільство, інтегруються. Але з другого боку є певна емпатія, розвивається співпережиття, допомога, і діти стають добрішими. Я вважаю, що це дуже позитивний процес, і ми його. Будемо поширювати, користуючись знову скажу досвідом, який є в Запоріжжі, але це треба проводити дуже велику різяльну роботу, щоб не було булінгу серед учнів і щоб не було несприйняття з боку батьків. Ну і так само вчителів. Це теж. А що до умов, таких як пандуси, наприклад, ось як з цим будете, теж важко. Ну, це важко, так, але, але розумієте, це є питання грошей. Ну, може і розуміння, бо, бо, бо гроші фінансування це питання пріоритетів. Mm -hmm. О, скажімо, якщо в Запорізькій області це є пріоритетом, то сьогодні за кошти громади, тому що це обласна рада виділила кошти, було о, закуплено дев'ять таких підйомників, які по сходах дозволяють можливість дитині на возику підніматися. Тобто е це треба зробити, але як на мене, це є простіше. Бо це є питання розуміння Технічі і фінансування, питання, так це, да. Знаєте, ми не є багата країна, але в принципі і гроші в нашій країні є. Те, що можна купити і зробити, це не так страшно. А як змінити психологію, як змінити ставлення? Як розвинути там певні вміння, методики і так далі, це набагато ну, складніший процес і це довший час. Давайте перейдемо до теми загальної, скажімо так, реформування освіти. Що найскладніше, або що, що, по-перше, повинно змінитися? Як ви бачите? Ну, бачите, ми, пані міністр Лілія Гриневич, говорить, і ми це говоримо також, те, що нова українська школа, так ми її називаємо, вона має такі три компоненти. Перше, це перехід від знаньового до компетентного підходу. Тобто це не що означає це? Що та, це не означає, що не повинні бути знання. Знання повинні бути, бо інакше немає знань, не буде розвинута компетенція. Але є питання те, я би так сказав, щоб дитина була зарадною. Ми маємо приклади відмінників, які мають прекрасні оцінки, які все виконували, все робили. Вони навіть можуть закінчити університет, потім опускаються життя, і вони не можуть дати раду цьому суспільстві. Так. А деякі наші, скажімо так, трієчники, вони дуже добре йдуть в бізнес, вони підприємливі, вони викручувалися життя. Вони робили. Я не кажу, що не треба добре вчитися. Ні, боронь Боже. Я просто кажу, що школа дуже мало приділяла уваги розвитку о, таких м'яких навитків. І зараз прийнятий закон про освіту. Там перераховані ключові компетентності, які є, не буду їх перелічити, але окрім того, що є так звані наскрізні уміння. Перше з яких це є критичне мислення. Це дуже важливо. робота в групах. Розв'язувати проблеми, тобто, це те, чим ти підприємливість та сама лідерство взуміти, це те, що потрібно в житті, і ми сподіваємося, що оця наша нова українська школа доповнить ті переваги, які були в нашій старій школі, які бере свої початки з радянської школи щодо знинівого підходу. Тобто ми не заперечуємо те, що було, але додасть нового щодо оцих м'яких навичків щодо компетентності і дуже важливе цінності і ставлення. Це ми звертаємо на це увагу, тому що, але щоб розвивалися цінності і ставлення, має змінитися культура школи школа від авторитарної. Повинна прийти до партнерської, і ми говоримо про партнерську педагогіку, де є повага до гідності людини, повага до гідності дитини, до гідності, вчителя, до гідності батька, матері. Це все повинно бути. Тобто, мають змінитися стосунки, а це є дуже складно, бо це зміна тут, і зміна тут. Чи готові е... наші педагоги до цього? Е... От дивіться, я мав дуже приємну, дуже гарну зустріч в інституті. Після дипломної освіти в Запорізькому, де зараз проходять тренінги у тих тренерів, які будуть готувати до першого класу 2018 року ти вчителів, з яких стартує нова українська школа. Дуже світлі люди. Вони хочуть працювати, вони хочуть тих змін. І якщо ми будемо опиратися на тих, як ми кажемо, агенти змін, а вони в нас є, будемо їх підтримувати ще розвивати, ми маємо успіх. Якби ми не вірили, ми б не починали. Але успіх можливий тільки, коли ми разом працюємо, коли от місцева влада, як в Запоріжжі, підтримує освітян і фінансово. І певними порадами, коли працює ефективно інститут післядипломної освіти, коли підтримуються тих вчителів, які прагнуть тих змін і готові їх робити, коли батьки розуміються і те створює підтримку, тільки разом ми можемо зробити зміни. З Міністерства тими наказами чи навіть законом нічого не міняється. Мінятися повинні люди. Якщо міняються люди, в першу чергу я говорю про вчителів, цих ставлення, адміністрації школи, тоді буде зміна школа. Добре, ще одне питання. Мало хто розуміє про що йдеться, коли говорять про формальну, неформальну та інформальну форму освіти. Що це таке? Формальна, це та, яка відбувається в класі, де є програма, після якої видається певний документ про освіту, тобто, це є школа. Це є університет, це є навіть дошкільна освіта, бо вона має певні свої стандарти, там, де є стандарти. Угу. Неформальна освіта отакий приклад, це є як післядипломна освіта, коли ми підвищуємо кваліфікацію вчителів, але так само позашкільна освіта. Вона є неформальна. Але ця неформальна освіта зараз закон дозволяє певні якісь навики переводити формально. Тобто, наприклад, навчання, яке ми ж маємо в нас має певну форму, там екстернату, наприклад. Mm -hmm. так, ну, це є інша форма, вона більш подібна неформальна, бо самі вчаться, там батьки допомагають, але ти можеш підтвердити свої дані. А інформальна, це може поганий переклад. Це є калька з англійської. Mm -hmm. Були такі переклади, як ми казали, принагідна, яку ти навчаєшся під час життя. Наприклад, питання кухара. Дуже багато людей смачно готує вдома, mm -hmm. але вони не мають жодного документу. Про те, що вони, а вони може там на рівні шеф кухарів якихось пристойних ресторанів мають бути талант мають, їм це подобається. Це їх хобі, вони читають, розвиваються. Оце є питання, якщо як зробити так, щоб оце, що ти отримав, от всі повсякденні при цій освіті, ти перевів документ, щоб були центри. І ми над цим думаємо кваліфікації, яку у освіту неформально чи інформально могли перевести в документ і видати підтвердження, так, ви володієте тими кваліфікаціями, ви можете працювати на таких. Там посадах <реш> в таких таких установах, тобто насправді життя воно набагато багатогранне, і не тільки ми вчимося зараз в школі. У нас інформаційний світ є довкола. Тому це є питання, що треба використовувати всі ці форми навчання і думати, як їх легалізувати в тому розумінні, видавши певний документ про освіту. Дуже цікава бесіда, але в нас обмаль часу. Я вам дякую. Пообіцяєте, що наступного разу, коли ви будете в Запоріжжя, ви прийдете до нас, і ми з вами продовжимо. Обіцяю, дякую. вам. Це, це добре. добре. Дякую вам. Одже. це був Павло Хобзей, заступник міністра освіти і науки України.